покажіть життя таким, яким його бачите ви. Це «Репортерська сотня». Я Сергій Андрушко. Здоровенькі були. «Репортерська сотня» – це програма, коли ви можете зняти відео, надіслати його нам, і ми його покажемо в програмі «Репортерська сотня» на громадському телебаченні. Зніміть відео, яке важливе для вас, і яке, можливо, не показують на інших каналах. Зніміть проблемне відео, яке можна розв'язати завдяки публічності. Так, як це вже роблять деякі глядачі громадського телебачення. Сьогодні ви бачите 5 відеоісторій, серед яких, що відбувається у жіночій виправній колонії в Одесі. Ви побачите відео, як люстрували Леніна на Київщині, також про армію подарунків для військових на Сході. І почнемо ми з відеоісторії, яку надіслав нам Микола Савицький. Микола Савицький зняв відео про те, як добровольці ремонтують бронетранспортери. Давайте подивимось. Тижні зо два ми обкатали повністю, випробували в різних умовах, випробували лопату, ну все, що можна було, навіть на плаву спробували, чи вони нормально тримаються. І чекали замовника конкретного, який приїде забирати ці машини. Єдине, що машини були не обладнані протиакумулятивною решіткою, тому що не вистачало коштів на метал. Вчора ввечері, в кінці робочого дня, подзвонили люди з Старокостянтинова і сказали, що є конкретний замовник. Коли хлопці знали, хто саме цей замовник, то вирішили, що в авральному режимі треба срочно зробити і обварку. Взяли в борг металу і вирішили, що ми зможемо за 2-3 дні завершити ту роботу, яку, як правило, робили 2-3 дні. До роботи я хіба можу тільки побажати вам підтримку, висловити вам, робити велику справу, святу справу, робити її спільно. Знаєте, якщо говорити з позиції церкви, то церква – це спільнота, це храм – це місце, де збирається церква. І от країна – це люди, держава – це люди. І я радий, що в нас є територія, храм, і я радий, що в нас є церква, що в нас є громадянське суспільство, яке готове так віддано і жертовно, і ревно працювати на благо своєї країни. Хай Бог вам цьому допомагає. Варим, працюємо, допомагаємо. Микола Савицький зняв цю історію, автор цього відео. Зараз ми спробуємо з ним сконтактувати по скайпу і запитати, як він знімав і що він знімав. Більш детальніше. Микола, ви мене чуєте? Так, я вас чую. Добрий вечір. Добрий вечір. Дякую, що ви доєдналися до нас. Розкажіть, будь ласка, що це відбувається на відео? Це державне підприємство, приватне? Що? Розкажіть, що там? Ні, це підприємство приватне.
Цей чоловік, що давав нам інтерв'ю, майстер, який працював, це його приватне підприємство. На базі цього підприємства він створив ремонтну базу, де ремонтують техніку, яку потім відправляють в зону АТО. Угу. А скажіть, будь ласка, як взагалі відбувається логістика? Тобто не державне підприємство на замовлення там, за гроші держави, де відбуваються тендери, а я так розумію, приватне підприємство взяло за цю справу, вони отримали там кошти, від кого отримали кошти, як вони це зробили, як це все взагалі відбувається? Все це справа волонтерів. В нашому місті є громадське об'єднання волонтерів, які мають тісні зв'язки з нашими військовими, які в зоні АТО. Там є наш Славочанин, він командує танковим полком. Звідти поступає інформація. Військові відбирають на базах, ну, зокрема, ця техніка, що ремонтується в Славуті, відбирається в Старокостянтинів. І це поруч з нами місто, Хмельницька область. Тобто це законсервована техніка, так? Це техніка, яка була у нас у Славуті, яку після розформування нашої бригади переправили в Старокостянтинів. І звідти цю техніку переганяють. Вони відбирають якусь одиницю техніки, яка потребує ремонту. І вже тут волонтери, які за покликанням зібралися майстри своєї справи. Кожен знає, хто робить двигуни, хто робить оздоблення там внутрішнє, покраску. І таким чином працює вся громада. Гроші, підприємці, волонтери, скриньки, які стоять у нас у всіх магазинах, на базарах, по всьому місту стоять скриньки, де написано «Допомога». Звичайні люди, кожен славочанин виносить свою лепту. От на вашу думку, якщо б держава робила ось таке замовлення, а не звичайні люди, які вкладають кошти, скільки це б коштувало б для держави, обійшлося? Це було б набагато дешевше, якби вона, держава, ці кошти вкладала в ті підприємства, які є. Ви пойміть, що тут все такі мілкі, дрібні підприємства, вони чим вигідні? Що вони не потребують таких великих вкладень. Не треба мати апарат, не треба мати якусь бухгалтерію перерахування, все одно вся бригада. Пане Микола, а скільки загалом ви зробили такої, от волонтери, на вашу думку, зробили такої техніки, якщо у вас є така інформація? Та як ви знімали? Інформація є. На сьогоднішній день вже зроблено 5 одиниць бойової техніки. 5. І кажуть, що в планах ще є. Тобто лише от в вашому місті, Славута, так? В малому місті група, там з десяток спеціалістів, це я маю всіх на увазі, хто там їздить і збирає своїми силами, в такі короткі сроки роблять таку роботу, що ніякого нема ні підприємства, ніяких потужностей не треба, не треба ніяких фінансових, це звичайні кошти, які повинно було робити. Пане Микола, чому ви вирішили це зняти? Чим ви зараз в житті займаєтесь? Я військовий, майор вже в запасі. Служив 20 років, я служив в армії, зараз на пенсії. Після того, як я звільнився з армії, моєю другою професією було телебачення. Я працював 10 років в місцевому телебаченні головним інженером. А як ви взагалі потрапили на ось цей, цех з виробництва? Ви просто дізналися, як це трапилося? Місцеві волонтери, вони мене знають. У мене син має студію невеличку в центрі міста, куди звертаються всі славочани. Моє прізвище відомо, всім знають, що зараз це моє хобі. Зйомка, я маю камеру, там монтажку. Всі знають, звертаються до мене. Звернулися до мене особисто волонтери і з проханням висвітити це. Я сказав, що маю свій канал на Ютубі із задоволенням. Ну, а далі все було справа моїх рук. Я знав, що зняти, де взяти яке інтерв'ю, як змонтувати, як викласти. Я роблю це за я не є в їхньому волонтерському русі, але приймаю участь таким чином, висвітлюючи їхню діяльність. Дякую, пане Микола. Супер. Дякую, що ви надіслали це відео на репортерську сотню. Ви стали членом репортерської сотні. Ваша фотокартка з'явиться на сайті громадської репортерської сотні. Знімайте ще, доєднуйтесь.
Дуже дякую. А далі ми ще покажемо наступне відео, яке зняв Дмитро Абалмосов. Він зняв з Кривого Рогу про відео, відеоісторія про те, як люди збирають подарунки і надсилають їх потім на схід для добровольців та солдатів. Ось, давайте переглянемо, а потім поспілкуємося по скайпу. Щастя, здоров'я, щоб вони були щасливі і здорові. Хай повернуться живими і з перемогою. Щоб вони не вмирали, щоб у них все було добре, щоб у них було багато здоров'я. З Новим роком, солдати! Для підтримки духа тих, хто здесь остався. Ведь ми ж повинні пам'ятати, що ребята сражаються за нас. Все, що напоминає о домі, я думаю, воно якось стимулює. І настроєння піднімає, і чуть-чуть согріває, тому що зима холодна. Слава Богу, что есть такие люди, такие дети, такие женские сотни и мужские сотни волонтеров, которые собирают, привозят, помогают, поддерживают. Уже щойно ви побачили відеоісторію, візняту в Кривому Розі Дмитром Абалмасовим і надіслану для репортерської сотні програму на громадське телебачення. Зараз ми спробуємо поспілкуватися з однією з організаторів власне, армії подарунків для солдатів та добровольців на Сході. Її звати Софія Скиба. Пані Софія, якщо ви мене чуєте, дайте про це знати. Даю вам про це знати. Доброго вечора, пане Сергію. Скажіть, будь ласка, ви представляєтеся як однієї з жіночої сотні, правильно? Ні, дивіться, пане Сергію, я представляюся все ж таки як журналіст телеканалу «Родана» Криворізького. Жіночі сотні – це 39-та жіноча сотня і жіноча сотня міста Кривого Рогу. Це дві організації, які взяли на себе власне зобов'язання, взяли на себе таку функцію передавати ті подарунки, які ми разом збирали. Розкажіть про цю акцію. Хто її придумав, цю акцію? Як це все відбувається? Армія подарунків, свято для солдата, для всіх, хто хоче знайти нас в соцмережах, це саме так треба і зробити. Що це за проект такий? Він був ініційований ще наприкінці жовтня харківськими волонтерами групи Help Army і піар-агенції Bagels and Letters. Наприкінці листопада долучилися до цієї акції
6 найбільших міст – це Харків, Дніпропетровськ, Одеса, Київ, Львів, в якому зараз я знаходжуся, і, власне, Кривий Ріг. Першими підтримати акцію вирішили журналісти нашого телеканалу, і нашими головними партнерами стали дві криворізькі жіночі сотні, про які ми говорили. Основною метою, основним завданням, як на мене, цієї акції, цього проєкту, якщо хочете, було те, що ми розуміємо, що хлопці там зараз заради нас, і це свято, новорічні свята, різдвяні ми маємо, власне кажучи, завдяки їм, і тому ми хочемо передати частинку дому, частинку тепла, частинку дитинства туди, на передову, на блокпости, у зону активних. Пані Софія, а хто фінансує ось організацію, збір подарунків, все таке інше? Що це? Хто є донором? Фінансують, безумовно, українці, звичайні, безпосередні. Я вам розкажу трошки про Кривий Ріг. Ви бачили сюжет, шановні телеглядачі. Це був один такий з концертів. Я зараз вам просто на прикладі поясню. Протягом кількох годин у Кривому Розі ми організували благодійний концерт на підтримку цього проекту. І приходили звичайні, абсолютно криворізці. Це були і люди там доволі такого вже віку солідного. Це були і діти по 15 років. По 14 були малесенькі дітки, які приходили робити на майстер-клас обереги. Власне, вони і були основними донорами, як ви говорите, основними вкладниками, нехай так, у цей проект. Всі ми дарували щось солдатам, хтось що вважав за потрібне. Це були і обереги для солдатів. Це такі янголятки ми робили. Ми робили дуже багато ручних речей, те, що, власне кажучи, хотілося найбільше зробити. Ми в'язали шалики, ми в'язали рукавички, вишивали, от я, зокрема, вишивала невеличкі пакуночки для хлопців. Ми робили все, що можна так чи інакше потім або привезти з собою, або принаймні покласти на святковий стіл. Дуже багато людей приносили, скажімо, не тільки солодкі, да, подарунки, а приносили там ікру. Зрештою, хлопців теж має бути свято. Приносили журнали. Доволі цікаві і специфічні, фінансували звичайні українці і продовжують це робити. На сьогодні в Кривому Розі з жіночою сотнею роздано понад 400 пакунків з спеціальними листівками для того, щоб люди в ці пакети наповнювали їх і мали можливість потім передати в ті пункти збору, які також можна знайти у соціальних мережах. На сьогодні зібрано і запаковано жіночою сотнею однією 241 подарунок. Мене просили озвучити цю цифру саме так. Це 241 подарунок з Кривого Рогу чи це з усіх? Ні. З Кривого Рогу, власне, в одній організації, в жіночій сотні місто Кривий Ріг. 39-та жіноча сотня, вже понад 100 подарунків, Криворізька також відправила. А от куди відправляються ці подарунки? Як ви визначаєте, кому саме вони мають дійти? Дивіться, у кожного з міста, у кожного з волонтерів, так чи інакше, є свої підопічні. Є батальйони, є танкові бригади. Кожен відправляє кожне місто туди, куди вважає за потрібне, тобто своїм безпосередньо підопічним. От, наприклад, розкажу вам про жіночу сотню Криворізьку. Ми відправляємо у реактивну батарею, взвод технічних засобів розвідки, в медичну роту, в підрозділ роти снайперів і так далі. У Харкові, наприклад, на сьогодні запаковано вже більше 1500 подарунків. І ще планують збрати, і також днями вони вже вирушатимуть на передову зону активних бойових дій. А яка логістика? Хто їх довозить ось до сходу? Хто? Не повірите, пане Сергію, до сходу довозять традиційно волонтери, дівчата, чоловіки, всі ті, хто так чи інакше взагалі протягом цього всього часу туди їздить на передову. У нас немає якихось спеціальних, скажімо так, посланців, хоча деякі міста, батальйони Снігуренів готують. Наскільки це безпечно? Що говорять? Звичайно, все, що зараз не відбувається на сході, все небезпечно. Безпечно, тому що у нас з нами є наші обереги, обереги, які робили маленькі діти, обереги, які робили бабусі, які безсонними ночами в'язали там шалики, шкарпетки. Тому я думаю, що Бог з нами і все буде добре з тими людьми, які доставляють ці подарунки, везуть нашим хлопцям це свято і насамперед з хлопцями, тому що дуже хочеться вірити в те, що чимось вони не тільки їх потішать, а направду допоможуть, тому що дякую. Хлопці... Дякую, Софія. Софія Скіба. Я спілкувався щойно з Софією Скібою зі Львова, яка одна з співорганізаторів акції «Армія подарунків для солдатів та добровольців на Сході».
Наступна історія, відеоісторія, яку зняла теж, яку зняли ще влітку, але від цього вона не менш актуальна, вона була надіслана теж на репортерську сотню. Історія з Одеси про те, що відбувається у жіночій виправній колонії. Давайте подивимося, а потім поспілкуємося. Написано сукня, это платье, правильно, по украинскому выражению содержания, что нам нужно. Нам не пропускают такие вещи. Рыжий нельзя, шутки нельзя, мальки нельзя. В чем ходить? Летом ходить по тапочке, одевать обязательно носки. Резиновые чулки. Ничего, что написано, что у нас просто должна быть обувь с фиксированной пяткой. Обувь с фиксированной пяткой, ну, она не у всех. Вы сейчас вот тапка, вы же шлепаться все себе? Да. Это так, в жилой зоне мы переодеваемся, да. И только до начальства все, нас начинают крепить. Да. Вот так нельзя ходить в шлепках, нельзя в шортах, нельзя, руки так нельзя. Нельзя, все чтобы это пишутся рапорты по поводу на ДИЗО. Я всю зиму просидела на ДИЗО. В одних трусах и в каком халате. Я так каждая, не дают, не открывают ни нару, чтобы спать, не дают ни вещи. 4 утра если пристегу... приходил прокурор, нашли пристегивать. Пристегивают нару на ДИЗО. И ты... ну, да. Мыться не дают нормально. Струя там, такая, струя здесь... такая тече. Вот пришел с работы, нельзя ни помыться, ничего. Даже а голову, огни, ну, как ни голову не помыть, ничего. Женщины, частично, мойтесь частично. То есть, женщина, ну... жара такая, мы моем голову раз в неделю, помыли голову, все, мы ее прячем, не знаем куда, чтобы не написали рапорт. Из-за этого все. Люди не проходят свои льготы. У нас, если можете зайти, посмотреть, как мы моемся. Вообще, в наличии должно быть двое ноги вот так мы. Двое лифчиков. И вообще там в наличии две майки, там две футболки. Ну, мы женщины, мы мамы, мы жены. Один спортивный костюм. Зачем нас две футболки на лето? Мы 5 минут сидим, футболка вспотела. Я иду ее опять стираю. Пришли, украли. Ладно, украли. Я одеваю другую. Опять-то вспотела. Куда? Что мне одеть? Лимит вещей в комнате. Что, вот, помните, вы говорили? Или тогда, что голову там типа можно мыть там один раз. Вообще-то, но при этом это же и нарушение, да? Да. Если они застукают, то це Мінкомісія, і як мінімум тобі дадуть начальником відділення вигову, він зніметься через 3 місяці, і то. От в мене останнє нарушення, мені 4 місяці не можуть зняти. Нарушення, знаєте за що? За свічу діклофенат. Обезболюючу свічку діклофенат. Угу. От в мене її знайшли. Іди сюди. Смотрите, от я ще написала на генеральну... Я попросила, як убирають цю всю посуду, розноси, все, ми питаємося. Одна посуда, розноси, одні. Туберкульозники. Вот стоит стол раздачный. Мы берем этот разнос, он воняет. Этот разнос, он воняет. Мы едим с этими людьми. Идем туда и вернемся вместе с ними сюда. Подождите, а вторая женщина? В библиотеку. В библиотеку. Ага, всех нам не дадут спросить. Ну, Шедугу это сидела, Оля Апостолова. Их отпускают. А кроме нее? Ну, там была Габулаева, сидела тоже на ПКТ. Матвиенко. Ее тоже кололи? Да, и вот Матвиенко у нас, который на ПКТ тоже сидел 2 месяца. Меня кололи на санчасти, я была этим, как они называются, этим, галоперидол или как он? Галоперидол вас кололи, да? Знаю, да, ну что такое. Что меня потом крутило после этих лекарств. Нинезин. Ну что, я не знаю. Вообще, а что вы такого сделали, что вас кололи? Просто мне предложили полежать на санчасти, попить успокоительное. Вместо успокоительных мне кололи вот эти уколы. А этому что предшествовало, что было? Вы не послушание какое-то было, вы не хотели работать? Ну, я немножко нервная. Я просто сижу один с ним. Ну, то есть я нормальная, я мыслю нормально, я ни на кого не кидаюсь, там, не собираюсь кого-то убивать, это дальше. То есть не имели права кого-то такие лекарства. Здесь права? Да. Здесь? От чего? На ДИЗО. А давно это было? Ну, нормально. А из-за чего? Можете рассказать? Лишали прогулок в детский дом. Видеться с ребенком. Писали в рапортах то, чего на самом деле не было. А в каком году это было? Ну, с 9 по 11. С 8 по 11. А сейчас? Если там человек на выход. Вы извините, просто открывать обычно нашим инспектором, и хорошо как бы замкали. А вы здесь вообще помещаете? Да. Разрешите, пожалуйста. Это как бы его знаете, что такое? Ну, такой ловкость. Выйдите, пожалуйста. А свет? Да, пожалуйста, одну секунду. Я выключу.
там у вас грибок тоже, да? Посмотрим. Там что? На стены грибка не дожили, потому что у вас туберкулез. Или что мы Николаевне предлагали в этом году сделать ремонт в ДИЗО. Она сказала, что нужно делать там комнату для сотрудников. Мы у нее проходили, там был ремонт. Включите, пожалуйста, здесь. Саш, вы слышите, да? Да. То есть была возможность сделать ДИЗО, ремонт. Ольга Николаевна предпочла для сотрудников. Сотрудников. Вот. И здесь делается полный ремонт. Сейчас. Это готовят для кино отдых, это отпочинку, да? Правильно, да, товарищ майор? Кино для отпочинку для инспектора. Значит, там спальня, тут кухня, там санузел. И все-таки я не понимаю, почему нельзя убрать грибов в ДИЗО. Вот, не понимаю. Разберемся. Сейчас совсем... Вы сами сдали начальство, вы сказали, что ДИЗО не делают, делают для сотрудников помещения. А потом при ней это вы отказали. Нет, у меня это на видео все записано. Ну что вы говорите? Да? Покажите. Чего? Ну, что пока? У меня там очень много записано, в том числе и то, что детей не кормили из-за того, что у нас проверка была. То есть я виновата в том, что детей не кормили. Вы сами себя подставляете на каждом шагу. Вы ей говорите, что вы не обязаны ей закон разъяснять, потом вы ей разъясняете, а потом вы опять говорите, что вы его не знаете. Я, еще представьте, как вы выглядите глупо. Да что вы до свидания. Віра Запорожець, автор відео з Одеської жіночої виправної колонії. Вона зараз в студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Також сьогодні до нас завітав Олег Веремінко, представник Хельсінської правозахисної групи. Добрий вечір. Ми з вами трішки згодом поговоримо. Спочатку з вами, Віро, про те, як вам вдалося потрапити туди, куди навряд чи кому з журналістів часто вдається потрапити, ви розкажете згодом. А зараз, що це була за комісія? І що, яка мета була цієї комісії, чи була вона досягнута? Це відео знімалося в липні, і комісія, я, власне, не мала до неї стосунку. Мене запросили як людину, яка знає ситуацію зсередини. Це була комісія від пенітенціарної служби, громадська рада. Справа в тім, що я була в колонії, також було дуже важко потрапити 2 роки тому, знімати мені не дозволили. Там була ситуація, коли 11 жінок, в'язнів, зробили спробу самогубства через те, щоб звернути увагу на проблеми, які були в колонії. Ну, крім того, що ви почули, власне, за 2 роки майже нічого не змінилося, крім того, що жінок стали, які мають там дітей до 3 років в дитячому будинку, їх стали пускати до дітей. Це, власне, єдине, чого ми добилися. Бо та комісія була виправити ситуацію, чи подивитися, промоніторити? Ну, вони просто моніторинг роблять, угу. Потім якийсь певний звіт. Але крім того, що ви почули, там є ще багато інших ситуацій. Наприклад, їм не дозволяють дзвонити додому. Дуже мало дають можливість спілкуватися. І зараз, от коли я після того, як я була в колонії, дуже багато дзвінків робили в'язні саме мені, замість того, щоб дзвонити додому. Тому що вони дуже чекають якихось змін, принаймні, що їх перестануть... Давайте пройдемось по пунктах, яких змін хочуть в'язні. Справа в тім, що почати треба з того, що начальник колонії, там я з нею розмовляла, де в новому приміщенні, яке роблять для співробітників, замість того, щоб прибрати грибок у камерах, вона вже багато років займається бізнесом фактично, тому що ці жінки дуже багато працюють, до 2-3 ночі, це легко перевірити, там є розклад на території колонії. І робиться це для того, щоб жінки шиють одяг. Цей одяг продається в Одесі, в багатьох магазинах. І, звичайно, що колонія на цьому заробляє гроші. Жінки не проти багато працювати для того, щоб отримати заохочення і раніше звільнитися раніше сроку. Коли їм це терміну свого, коли їм це обіцяють,
Вони бачать, що це не виконується, вони починають, ну так би мовити, протестувати, не виходити на роботу. А в чому проблема головна? Ну, що їх змушують занадто багато працювати? Проблема в тому, що робота – це одночасно і можливість завчасно звільнитися, і в той же час це, якщо я не помиляюся, за виконавчим кодексом, це не обов'язково для жінок. Але їх ставлять такі умови, що вони зобов'язані, тому що це єдина умова, потрапити додому раніше. І там ще я хотіла закінчити, відео було довшим, там вибрали найцікавіші моменти, там в кінці я розмовляла з багатьма жінками, з цього можна зробити висновок, що ну, я давно, вже 4 роки займаюся судовою журналістикою, можу сказати, що 25% – це абсолютно невинуваті люди, ті, які або випадково десь потрапили, або разом з кимось їх провина була встановлена. Чим ще особлива ця жіноча колонія? Вона особлива тим, що вона одна з двох в Україні, в якій є дитячий будинок, там знаходяться діти до 3 років. Тобто жінки живуть, в принципі, поруч з дітьми своїми, да? Так, і одночасно, там, якщо ви почули проблему, яка стосується хворих на туберкульоз, після того, як ми відвідали колонію, відділення, де знаходяться хворі на туберкульоз, взагалі ліквідували. Тобто вони зараз живуть всі разом. Хворі і так. Хворі... І здорові люди разом живуть. Так. Їх десь 30 хворих на туберкульоз. Ну це ж небезпека, це в принципі небезпека сама держава. Причому відкрита форма. А скажіть, чому не можуть поселити, на вашу думку, здорових і хворих людей окремо? Вони були окремо, вони пояснюються тим, що немає умов для хворих. Тому що вони їм байдуже. Тому що їм цікаво гроші заробляти. Олег Веремієнко, представник Хельсинської правозахисної групи. Розкажіть, будь ласка, чому ж не можна все ж таки зробити так державі, щоб жінки жили окремо, хворі і здорові жили окремо? Дякую за запрошення і дякую, да, Вірі за її колосальний труд. Я просто, ну, чув про її реально такі сміливі вчинки, тому що це просто, ну, небезпечно іноді такі розслідування робити, тому що ну, всі розуміють, що це якби пенітенціарна система, це закрита система, і багато речей звідти не виходять. І от ці от питання з туберкульозом може привести, що це якби системна проблема. Ми, наприклад, позаминулому році, здається, розкопали історію з Кіровоградським СІЗО, коли одного з наших клієнтів тримали, тримали в камері, і вони тримали так само, були такі факти, ну, в'язні скаржили, що їх тримають здорових і разом із хворими. І коли почали перевіряти ці факти, виявилось, що нема апарату рентгену, немає достатньої кількості лікарів, немає фельдшерів, немає елементарних медичних там тестових систем для того, щоб виявити, що це туберкульоз відкритий чи закритий. В ітогі, що це ви вилилось те, що просто там почалась, ну, фактично ми виявили по факту епідемію туберкульозу в цьому СІЗО, тому що і саме головне, що ставилось під загрозу взагалі жителі міста. І я пояснював цим працівникам пенітенціарної системи, ви розумієте, кажу, що ви приходите додому, і з-за того, що ви не влаштували, не поставили питання про те, що нема, вибачте, плювательниць, а ну, це все називається небезпечні медичні відходи, їх треба утилізувати, вивозити в крематорій, спалювати. А там працювала система, коли, вибачте, в'язні просто плювали в той туалет, і все це потрапляло в каналізацію, а потім через погані системи очистки в кран до тих же самих місцевих тюремщиків і таке інше. І в ітогі ми підняли статистику по Кіровограду, виявилося, що це місто номер один в Україні по темпам захворюваності туберкульозу взагалі не тільки в Україні, а й в Європі. І ця проблема існує в будь-яких містах, де є на території міста з'єднані з колектором оці всі тюрми і
СІЗО і колонії. І ці речі треба робити ось таким чином, як Віра каже. Тобто це мають громадські комісії іти і так далі перевіряти. Ми ці факти виявляли ще коли був вже мій Діма Гройсман, він мене запросив. Ну, так розумію, комісія була в Одесі. Вона виявила ці факти. Я перепрошую, от саме перший випадок два роки тому, якраз ми з Дімою і добилися, щоб, ну, принаймні на рівні там всієї країни про це могли почути, але вони якимось чином відкинули решту проблем і говорили тільки про те, що матерей не пускають до дітей. Але от я хочу додати до того, що сказав Олег, що в нас така сама проблема в Одеському СІЗО з туберкульозом. І розумієте, питання в тому, щоб зробити в'язням, от їм по закону, якщо я не помиляюся, 7 гривень на добу харчування. І для того, щоб СІЗО не... воно керують там, де знаходяться хворі люди, наприклад, в слідчому ізоляторі, вони чомусь залежать від, я перепрошую, вертухаїв, тобто від мінтов. Вже давно необхідно зробити так, щоб це керувало цим Міністерство охорони здоров'я. Для цього потрібно просто маленькі зміни в закон внести. Я не знаю, чому нардепи нинішні не опікуються такими питаннями, але це не так важко, як здається, тому що, наприклад, тому ж Гройсману, на жаль, якого немає вже серед нас, йому вдалося внести зміни до виконавчого кодексу, і якраз от з дитячий будинок у жіночих колоніях він отримав статус дитячого будинку. А просто хочу закінчити, щоб ви розуміли, що люди мало того, щоб зараз, ну, зрозумілих причин цими закритими закладами не цікавляться, якщо, звісно, там не знаходяться біженці, переселенці. А ми маємо розуміти, що це все люди, які мають жити серед нас, і багато з них, знову ж таки, повторюю, не винуваті в тому, що їм інкримінували. Крім того, їх боротьба продовжується вже на території колонії. Там була жінка, яка сказала, що, ну, якщо вслухатися в цю фразу, що мені вдалося зробити так, щоб мої листи потрапили до Генпрокуратури, щоб хоча б вони вийшли з території колонії. Тобто, це, по-перше, це право на таємне листування порушиться, по-друге, яке обов'язково має бути забезпечено кожному в'язню. Конечно. І інше, вони просто блокують відправку кореспонденції. Так, можливість людини поскаржитися. І може, це вже друга проблема. Ми маємо розуміти, що ці люди, да, виправляються це там. І здоров'я забороняють, я так розумію, чи не допускають, вони можливлюють випуск з цих листів, чи складнощі існують. Просто це починається з міліції, а закінчується пенітенціарною системою. Це все мінти. Віра Запорожець. І реформувати це треба разом. Віра Запорожець приїхала до нас з Одеси, авторка відео, завдяки, зокрема, Анні Денисюк, яка допомогла перевізнику, яка допомогла їй сюди дістатися. Віра, розкажіть все ж таки, як вам вдалося потрапити і зняти це, ну, відео? Я не можу сказати, що я можу так підійти, позвонити там начальнику колонії і сказати, що я хочу зняти. Такого не буде. Але якщо от приїжджає комісія, яка хоче мене... То це вийшло випадково, так само, як і перший раз. Я вам чесно скажу, що в них же і вибору, в принципі, нема. Але коли два роки тому жінки перед тим, як вони прийняли рішення зробити, ну, це називається парасуїцид, щоб звернути увагу, надзвичайно, вони не хотіли себе вбивати, але там були дуже серйозні в деяких пошкодження, вони намагалися законним шляхом нормально мені, як журналісти, дати інтерв'ю. Тобто я маю, як будь-який громадянин, право прийти на побачення, з ними поговорити по телефону. Так от, коли мене побачив, там у нас був генерал, голова департаменту пенітенціарної служби, він просто вигадав таку історію, що сьогодні взагалі немає побачень, тому що в нас там притекла труба. Ну, тобто вони такі речі роблять, що просто я випадково так з вигаданих причин. Наскільки це така практика от до вас, пане Олеже, можливо, ви знаєте? Наскільки це практика? І ще я хочу останнє, вибачте, Сергію, сказати, що треба розуміти, що в нас три колонії і слідчий ізолятор знаходяться в центрі міста. Одесі. І це, так, 10% від виборців 134
24 округу. І коли відбуваються кожен раз вибори, дуже сильно спекулюють всі кандидати. Кого вибрала колонія виправна останній? Я можу сказати одне, що 74-та колонія дуже не любить Тимошенко. Вони кажуть, чому вона, от, мол, вона не працювала, чому ми повинні працювати. Пане Олеже, все ж таки до вас, як до фахівця, скажіть, наскільки це практика поширена от в Європі, куди наша країна зараз рухається, куди всі закликають від президента до керівників. Наскільки практика поширена, що, по-перше, хворі і здорові живуть в одній кімнаті, а по-друге, що журналістів так складно прийти і зняти те, що відбувається в ці закриті середовища. Дивіться, пане Сергію, значить, щодо складнощів для зйомок. Ну, всі розуміють, що це якби закрита система. І навіть зняти чим, да, відеокамеру, фото, заборонено. Просто є законодавство, яке забороняє пронесення цих там відео на камери і таке інше. Коли відбуваються такі от, ну, системні порушення серйозні, то є потреба в спецрозслідуванні журналістських. Останні всі пам'ятають фільм там Кості Усова, да, «Тюрма номер один». Це реально, ну, який, до речі, потім балотувався по тому самому округу. Була інформаційна бомба, тому що в принципі це центральний ізолятор країни і перевалочна база під час транспортування в'язнів. І мені, ну, мої знайомі хлопці з прокуратури, однокурсники розповідали, що вони навіть, ну, прокуратура сама не знала, скільки сидить в'язнів в СІЗО. Це говорить про те, що вони взагалі не контролюють ситуацію. Зараз яка ситуація? Зараз мало чим відрізняється. Всі, тобто, це такий, знаєте, як, це як окрема планета. Тобто, в них там свої порядки, і вони дуже закриті. І от те, що Віра робить в Одесі, і наші колеги в інших регіонах, і Андрій Діденко, відомий правозахисник, нещодавно він перевіряв, здається, і Заслав, скільки теж ой, на відео запис. Це просто подивіться на Ютубі, що розповідають люди. І саме страшне, я кажу те, що кожен реально п'ятий, Віра каже, кожен четвертий там, да, сидить не за що. Просто не в той час, не в тому місці опинився. Ніхто з нас не застрахований від цього. І я ж кажу, ми повинні розуміти, що не може бути порядку в державі, якщо громадськість, тобто ми з вами, журналісти, не зможемо навести порядок в цій системі. Тому що, ну, це взаємопов'язані речі. Я привів оцей приклад з в'язницями, що якщо там епідемія туберкульоза і всім на це начхати, то це рано чи пізно виходить наружу через ці ж колекторні системи, і все це потрапляє нам в будинок через кран, і ми це все п'ємо, розумієте? Не можна це залишати на самотік. І, ну, конкретні приклади можу сказати, у нас є справа, є декілька в'язнів, де нам довелося довести, що вони потрапили в колонію здорові, їх там погано годували, підселили в камеру з хворими на активну форму туберкульозу, вони захворіли туберкульозом, втратили здоров'я, вийшли вже фактично, ну, там, або при смерті, або інваліди. І зараз ми судимося в Євросуді проти того, щоб саме були системні такі зміни. Але, як кажуть, ну, спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих. Тобто, необхідно писати в'язням, раджу, хто почує нас або побачить якось, або передадуть. Необхідно не мовчати, писати от всі комісії обласні, виходити на правозахисні групи, повідомляти про такі факти. І в принципі, адвокати, правозахисники, юристи мають право і журналісти заходити в ці колонії разом із представниками Генеральної прокуратури, і будемо все перевіряти, ну, що робити. Віро, судячи з відео, що ви зняли, там історія життя от хворих, не хворими, це не єдина проблема, яка там є. Наприклад, чому не можна видавати більше білизни та одягу? Дисципліна. А чому це не привілегія можна мити волосся? Це привілегія, розумієте? Тобто все в цих місцях не свободи, все за бабки. Тобто якщо ви хочете собі ще одну футболку додатково, там, наприклад, чи там можливість митися не один раз на тиждень, а двічі, то ви повинні якби заплатити. Це величезні кошти. Корупція, так. З якою, до речі, Україна так хоче боротися, але ніяк не може її подолати. Мені здається, що тут треба насамперед казати про певний різновид
крім того, що там присутні катування, там можна казати і про яка стаття конвенції? Де третя стаття? Третя. Да, примусовий труд, це додатковий труд. Протокол до Євроконвенції. І там елементарно, там можна просто фінінспекція, просто хай зайде туди і перевірить, що вони шиють для себе, як вони це продають, це елементарно. Дякую, Віро. Віро та Олег, скажіть по кілька буквально слів, що потрібно зробити, щоб змінити цю систему? Ваші рекомендації? Я вважаю, що, по-перше, закриті заклади не тільки СІЗО, колонії, також інтернати. В нас в Одесі, в Одеській області дуже багато. І те, що я бачила, як живуть діти, я вам взагалі розказувати не буду краще. Поки не можу це показати. Я думаю, що треба ці заклади робити максимально відкритими, принаймні для моніторингу. І щоб була якомога більша можливість. Я вважаю, що треба працювати з населенням, тому що люди до в'язнів ставляться як до в'язнів. А крім того, що сказав Олег, коли людина не в тому місці, є таке поняття, як підходить по приметам. Коли міліція, просто якщо ви мали колись цим справу, ви знаєте, що можуть повісити взагалі абсолютно на сторонню людину. Я таких людей, я за це відповідаю, зустрічала абсолютно третину з тих, що бачила. Тому, да. Пане Олеже, ваш... Ні судіть і ні судіми будете. От та, мій іток. Підтримую Віру. Можу сказати, що для того, щоб навести порядок в СІЗО і колоніях, необхідно зробити їх більш відкритими. Тобто мають бути активними активісти. От якщо б було хоча б у нас таких 5 чи 10 вір в кожній області по одній, то я кажу, був би порядок в колоніях. От. Це перше. А друге, це те, що ту роботу, яку Віра Запорожець робить. От. І, тобто треба фіксувати факти, виводити їх на велике світло. І треба саме головне йти до кінця. Тобто, якщо є такі факти, треба додавлювати, виводити справи до Євросуду, доводити до вироків конкретним, як каже Віра, ментам, тобто тим порушникам прав людини, які свідомо порушують чиїсь права. От коли зникне ця безнаказаність, будуть вироки конкретні, подивитись, що просто і порядку, мені здається, буде більше. А зміни до законодавства потрібні якісь? У нас законодавство насправді непогане. Проблема з виконанням. Тобто нікому нічого. Була така байдужість, я помічався до революції. Тобто, розповідаєш там журналістам чи ще комусь. Це ж мене не стосується. Зараз люди, мені здається, стали більш відкритими, вони більш стали чуйними до горя інших людей. І мені здається, ключ до змін саме в цьому. Тобто не треба бути байдужими і розуміти, що на місці цього в'язня можеш опинитися завтра ти або твій родич. І саме з цих міркувань боротись з цією несправедливістю. Дякую. Олег Веремієнко, Херсонська правозахисна група. Дякую вам за запрошення. Віра Запорожець, людина, яка зняла це відео, яке вдалося потрапити в Одеську жіночу виправну колонію. Дякую дуже за те, що зняли, надіслали його і приїхали до нас з Одеси в Київ в студію. Дякую. А ми переходимо до наступної нашої теми «Втілюю мрію». Давайте подивимось відео. Відео, як можна фотографувати на етномотиви. Фотографія для мене – це здатність показувати людям те, що подобається мені, те, що я люблю, ділитися з ними своїми враженнями і вподобаннями. До українського стилю я, перш за все, звертаюся з самих егоїстичних причин, тому що це подобається мені, тому що я це люблю. Можна якось пафосно розказувати про популяризацію українських традицій, української культури. Так, звісно, це все присутнє, мені приємно, що я до цього в якійсь мірі докладаюся.
і подобається, що це люблять інші люди, мої фотографії. Але все-таки, перш за все, я роблю це, тому що просто я люблю. Багато красивими, цікавими, харизматичними людьми, тому з моделями в мене немає складності. Я завжди можу знайти людину для того чи іншого образу, який хочу створити. Завжди трапляю дуже точно. А от саме з речами це зазвичай дуже складно. Іноді на саму зйомку йде, приміром, там від 3 до 5 годин, а речі для неї можуть шукатися навіть кілька місяців. Це оці всі люди, яких ви тільки що бачили. Тут чекає, тут фокус. Це все наймити мої. Робити просто від душі те, що любите, то люди самі це побачать, їм теж сподобається. Ви дивись, приїхали тут. Гості. І що роблять? Що не видиш, що роблять? По хатах тут ось і ходять, дивлять. Вартку мені спаскудили. Худоба. Це програма «Репортерська сотня» на громадському телебаченні. Відео, яке ви щойно подивилися, потрапляє під тему «Втілюю мрію». І зараз в студії є у мене гості. Давайте познайомимося. Анна Сенік, етнофотограф. Добрий вечір. Добрий вечір. Святослав Пащук, модель. Як ви бачили, щойно на екранах своїх моніторів чи телеканалів. Моніторів. Скажіть, будь ласка, яка ідея взагалі ось цих етнофотографувань? Ідея – показати багатство української культури, українських строїв, красивих людей. І скільки ви зробили для цього своїх фотосесій, щоб це продемонструвати? Я не рахувала, але, мабуть, більше 70 вже на сьогодні. Більше 70? Угу. Зрозуміло. І що, от ви їх робили? Вони схожі між собою? Чи чимось відрізняються? Бувають схожі, бувають різні, бувають масштабні, бувають там, де одна модель, один стрій. Буває такі, що більше 10 людей, там більше 20 строїв. Ну і дуже різні. А скажіть, от у зв'язку з подіями останніми, що відбувається, революція, конфлікт на Сході, ви почали шукати, можливо, інших своїх героїв, чи, можливо, інший фокус фотографування, чи, в принципі, ну, за новими героями я їздила в зону АТО, знімала безпосередньо там, от, і зараз працюю над проєктом для Міністерства оборони захисників вітчизни від Київської Росії до сьогодні. Тобто всі військові формації, які були в Україні напротязі всієї історії, фотографуються. Ну, це окрема, якби, може бути тема, там, тобто реконструктори над цим працюють, історики. Ну так, корективи в час носить. Святослава, Святослав Пащук, модель. Скажіть, будь ласка, ви вперше були моделлю для... В якості моделі? Так, в якості моделі для фотографа Анни Сенік вперше. І як? Але як не останнє тоді. Як у вас враження? Що? Враження приємні. Ми насправді познайомилися вже досить давно з Анею. Я бачив її роботи ще колись в живому журналі.
От, а ідея пофотографуватися виникла через те, що захотів своїй дружині зробити подарунок, такий специфічний. От. Ну, домовився з Анею, спитався, чи можна організувати таку фотосесію. Організувались, зняли, отримали задоволення. Що вам запам'яталось найбільше тоді? З Гуцульського, можливо, щось, ні? З Гуцульського? Важко сказати. Це просто приємний процес, насправді. Приємно працювати з Анею, бо вона професіонал. Приємно перевтілюватися в такі образи, тому що це все-таки наша якась культура. І цікаво це досліджувати. Дуже важко було знайти костюми. В реальному житті не ходило, так не пробувало? Просто вдягатися в побуті? Немає змісту, для чого. Добре. Ще у нас є зараз по скайпу Андрій Примаченко, автор відео, який надіслав нам його на репортерську сотню. Добрий вечір, Андрію. Добрий вечір. Розкажіть, будь ласка, ви випадково знімали, вас попросили, як це все сталося? І що вам найбільше запам'яталось там під час зйомки? Ви знаєте, відео такі випадково не знімаються, тому це було геть не випадково. Ну, на той момент я з Анною не був знайомий, був знайомий зі Славком Пащуком. От він сказав, от ми будемо брати участь в такій фотосесії, хоч познімати за кадрове відео. Ну, тематика гуцульська була, тематика мене загалом цікавить, ну, близька мені. І я сказав, а чому би ні, давай познімаємо. Ну, от так і вийшло. Ну а те, що запам'яталось, що нам вдалося в умовах київського регіону, мені здається, підтвердити того цукульська атмосфера, такої, якої я уявляю, принаймні. Так. Дякую вам дуже, Андрію, за ваше відео, за те, що надіслали. А в мене ще питання до вас, Анна. Скажіть, будь ласка, як все ж таки ви робите цей підбір костюмів українських? Ви щось читаєте чи з кимось консультуєтесь? Як це все відбувається? Як довго? Ну, більше як за 2 роки роботи я вже маю невеличкий свій багаж знань, але завжди вважаю корисним консультуватися в людей знаючих. Тобто це етнографи, фольклористи, історики, там, дослідники якісь. От, тому що завжди краще спитати, бути впевненим, от, чомусь там повчитися, щось уточнити, щоб це було як слід. І, Святославе, а ви якось в житті використовуєте знання, які ви отримали от завдяки етномотивам? Важко сказати, які знання я отримав насправді в цій нову інформацію. Я сам родом з Львівської області, тому ну, мені досить близька культура Гуцульщини. В студентські роки часто бував в Карпатах і досить близько знайомий. Ну, тому, напевно, і вибрали таку тему. Власне, Гуцулів, а не Поділля, там, чи інше. Чесно сказати, я дуже мало знаю насправді про цю культуру. І, можливо, ця фотосесія так дала якийсь там поштовх, ну, чи поцікавитися нюансами. Вона сприймається от вашими знайомими, людьми, можливо, в соціальних мережах. Як сприймається? Сприймається на ура. Ви можете побачити на сторінці Івани Сенік, скільки в неї підписників. Зрозумієте, як люди сприймають. Дякую дуже. Отже, в студії у нас був Святослав Пащук та Анна Санік. Дякую дуже. Сенік, вибачте. Зараз ми переходимо до нашої останньої відеоісторії «Україна – це я». В Україні за останній рік було дуже багато ленінопадів. Зазвичай пряму трансляцію вели лише з великих міст Києва чи Харкова. І ось є унікальна можливість подивитися, як відбувалася люстрація Леніна в маленькому селищі Баришівка на Київщині. Давайте подивимось. Thank you.
хтось такий. Ну хоч Тухліну все одно. А, Тухліну, ну так. Руслан Шеремет зняв відео «Ленінопад» в Баришівці на Київщині. А зараз з автором відео ми спробуємо поспілкуватися. Руслане, ви мене чуєте зараз? Добрий вечір. Добрий вечір, добре чую. Розкажіть, хто вирішив, ініціював, щоб Леніна в Баришівці не було? Ой, насправді це таке цікаве питання. Напередодні того дня, як ми зносили його, ми з друзями, дружиною були... Це якраз той день був, коли Янукович уже втік, а тітушки ще не розбіглися. І ми оберігали район від всяких не дуже добрих людей. І було досить скучно, і я пропонував поїхати погуляти Леніна ще вночі. Але мене не дуже підтримали, сказали, давайте зробимо це цивілізовано. І наступного дня ми зібралися, попросили знайомого районного депутата, щоб він у цьому посприяв. І так районна рада прийняла рішення, відправила його на реставрацію. Скажімо. Тобто ініціатором стала не влада, а громадськість. Правильно я розумію? Звичайно, громадськість змусила владу, як завжди, виконувати свої обов'язки. Хтось сумував за цим, скажіть? Якщо чесно, то вже після того, як Леніна знесли і вже люди розійшлися, я був свідком, як декілька людей похилого віку обговорювали, що ну чому це зняли, даремно це зробили. На жаль, в мене не було камери, я не зміг записати їхні коментар, але я чув, як декілька людей похилого віку це, мабуть, сумували, чи можна так сказати. А куди
куди, куди, куди відвезли Леніна? Ви вже дізнались? Я чув, планували його відвезти в кудись там, в якесь сусіднє село, кудись поставити. Чесно кажучи, подальша судьба його мене не сильно турбувала. Руслане, і останнє запитання. Власне, Леніна нема в Баришевці. А чи є вулиця Леніна в Баришевці? На жаль, селищний голова не підтримав пропозицію перейменувати площу Леніна, вулицю Леніна. І досі в нас дуже багато вулиць пострадянських. І поки що не перейменовані. Громадськість це задовольняє? Звичайно, не задовольняє, але, мабуть, зараз це не так актуально, як події на сході і вирішення тих проблем, ніж перейменовувати вулиці. Я думаю, і до вулиці ми дійдемо рано чи пізно. Дякую. Дякую, що відео «Ленінопад Баришевці» знав Руслан Шеремет. Якщо є можливість, знімайте ще ваші історії, насилайте нам на «Репортерську сотню». Нагадую, що це була програма «Репортерська сотня». Покажіть життя таким, яким ви хочете бачити його ви. Знімайте відео про проблеми на відео, які можна розв'язати завдяки публічності. Знімайте ті історії, які не хочуть показувати, можливо, на інших телеканалах. Це була програма «Репортерська сотня». Я Сергій Андрушко. Дякую за те, що нас дивилися. І до побачення. До наступної п'ятниці о 19:00.